Літо – найкращий час для відпочинку. Кожен намагається провести цей час по-особливому. Саме так відпочивають діти, що завітали в табір Summer English Camp. Тут діти мають можливість активно проводити дозвілля, граючи в ігри на відкритому повітрі. Цей табір не тільки для розваг, а й щоб духовно збагатитись. Адже створений він за ініціативою священнослужителя. Тут проводять щоденну літургію англійською мовою, а також вивчають її та вдосконалюють. Більшості часу, вільного часу ми маємо заняття, ми маємо бесіди, духовні бесіди, де діти можуть висловлювати свою думку, де вони можуть висловлювати своє бачення щодо Святого Письма, щодо заповідей Господніх, щодо інших питань, які їх турбують, де ми граємося, де ми бавимося в різні ігри, які допомагають їм проводити цей вільний час і проводити в дусі християнському і без образ, і без гніву, без інших таких, можливо, де ми можемо їх відтягнути від планшету і від смартфона. Уроки в дітей проходять у ігровій формі і не тільки. Під час занять в основному працюють за чотирма напрямками, а саме читання, граматика, вимова та фонетика. Щоб діти засвоїли матеріал якнайшвидше, навчати їх приїхали гості з-за кордону, які спілкуються англійською щодня. Діти дуже хочуть, нас так гарно привітали і просять, щоб ми на другий рік приїхали також. Я зауважила, що від того року до того року вони вимовляють багато частіше і акуратно. Я виберу пісні, котрі мають деякий сенс і трошки є теології у пісні. Тут діти згуртовані, активні та дружні. Кажуть, як тільки довідались про табір, одразу зраділи. Я знаходжуся в цьому лагері вже другий рік підряд. Це дуже хороший лагер, і мені в ньому дуже подобається, тому що ти хватаєш дуже багато опиту з англійської мови. Батьки тільки були ініціаторами цієї поїздки, цього лагеря. Вони саме більше хотіли, щоб я був тут, щоб я учився і знав добре англійську. Атмосфера тут хороша, знаходяться тут добрі діти, хороші, якби тут сьогодні у нас було 4 уроки. Вчатися тут дуже якби добре, і тут більше якби дізнаємося за американців, за їхні традиції. Ми там інколи знаємо обговорювати на уроках їхні традиції. Мета такого табору – донести дітям цінність і важливість виховання у характері хороших якостей. Для кожного з батьків головне, щоб їхні діти були радісні та щасливі. І саме такими тут їх вчать бути. Цей табір був зорганізований сестрами-васильянками, які є в Америці. Вони провадять цю місію, щоб вони збирають волонтерів по цілому світу, щоб могти дати нашим дітям, нашій молоді дійсно отримати якісні знання. Всі діти відпочинком задоволені. Табір покидати не хочуть, сподіваються на нову зустріч вже наступного року.